Три прикарпатські теплові компанії досі не отримали лімітів на газ від «Нафтогазу». Йдеться про івано-франківську компанію «СТЕК», а також Яремчанське ПЗТЕ та «Галичтеплосервіс». В Івано-Франківськ газі, який розподіляє блакитне паливо серед теплопостачальних компаній, пояснюють, така ситуація означає, що клієнти цих підприємств отримають тепло у свої домівки невчасно. Якщо відбудеться якась затримка подачі тепла населенню чи соціальним закладам, то виною тому буде або постачальник НАК «Нафтогаз України», або споживачі, які своєчасно не провели відповідні процедури, передбачені законодавством. Ще одна проблема – це закупівля газу за зниженою вартістю. В Івано-Франківську і для Теплокомуненерго, і для СТЕКу, згідно постанови Кабміну, діє спеціальна ціна на блакитне паливо. Термін дії постанови продовжувався щомісяця, проте зараз цим виникла затримка через обговорення вартості газу для населення. Така затримка несе в собі загрозу і для Івано-Франківськгазу, адже у випадку непідписання договору між тепловим підприємством та «Нафтогазом» паливо до тепловиків надходить несанкціоновано. А це штрафи на сотні мільйонів гривень для розподільника газу. Зі сторони теплопостачальних підприємств, які допустили ці небаланси, а на теренах нашої області це один споживач СТЕК, місто Івано-Франківськ, хотілося б, щоб вони більш активніше приймали участь в тому, щоб відстояти власний інтерес, відстояти те, що вони мали право спожити цей газ, оформити документально цей газ і його, відповідно, провести оплати за споживання цього газу. В компанії «СТЕК» ситуацію із закупівлею газу погодилися прокоментувати лише в кінці тижня. Там кажуть, зараз триває процес підписання угод із «Нафтогазом», що передбачає виділення номінацій на газ. Втім, в компанії запевняють, опалення в домівки франківців буде подано вчасно. Роман Стельмах, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».